Світова криза в туристичній галузі – справжня можливість для розвитку внутрішнього туризму, вважають фахівці. Саме час презентувати мандрівникам місцеві українські принади. Цим і займаються. Охочі провести відпустку на батьківщині є. Кропивничанка Вікторія вже замість звичного Єгипту або Туреччини цього року для родини обрала сільський туризм. Нас радує краса природи, тут можна знайти відпочинок і цікаві заняття як для дорослих, так і для дітей. У день тут можна купатися, рибалити, грати у волейбол і більярд. Для дітей є дитячі майданчики. А от на карантин закінчиться. Навряд чи після карантину туристи одразу поїдуть за кордон, говорить турагентка Світлана. Тож для своїх клієнтів напрацьовує зелені маршрути Україною, а ще готується презентувати туристичні принади Кіровоградщини. Тур вихідного дня буде коштувати від 500 гривень. І це буде програма на весь день. Туди буде входити і професійне обладнання, і спеціалізований гід. Ми робимо дуже демократичну ціну, тому що ми розуміємо, що зараз головна мета – відновити у людей любов до подорожей і почати хоча б зеленого туризму. Один із прикладів зеленого туризму – ось така сільська садиба. Це за 30 кілометрів від Кропивницького. Замість сучасних номерів гостям запропонують переночувати в хаті, прикрашеній рушниками зі стародавніми меблями, і навіть повалятися на печі. Зручності сучасні. Наш дом, який приймає 7 чоловік, стоїть 800 гривень в сутки для всіх. Ціни ми абсолютно не будемо піднімати, ми, наоборот, думаємо якоїсь небольшої процентної скидки. Надо как-то входить в положение и думать, потому что людям действительно некуда ехать отдыхать. А село и зеленый туризм, я думаю, это как раз то, что сегодня надо. Олексій – мандрівник із досвідом. Відвідав з півсотні країн – Америка, Азія, Африка і вся Європа. Цього року мріяв про Австралію. Але через світову пандемію залишиться в Україні і влітку подорожуватиме велосипедом. Говорить, настав час пізнати рідний регіон. Я вже просто маю кілька місць, куди ми поїдемо, і це буде. Це все, що наш холодний яр, чорний ліс, що у нас там ще є, власне, той самий музей ракетних військ і так далі. Тобто наша область. Детально опрацювати місцеві веломаршрути йде не до туристичної агенції, а до фахового експерта. Андрій керує дитячим туристичним центром. Навчає дітей скелелазанню, вело- та краєзнавчому туризму. Зізнається, нині дорослі все частіше звертаються за порадами, куди поїхати влітку. Бо бояться, що кордони не відкриють, а звичні українські курорти цього літа будуть переповнені і недешеві. Перлина, я думаю, в цьому році стане такого водного туризму, відпочинкового стане Світловодщина наша, місто Світловодськ, тому що це поруч, люди бояться вірусу, тому будуть їздити туди. Повірте мені, там є що побачити, від краєзнавчих об'єктів, саме Кременчуцьке водосховище, дуже потужно розвивається вітрильний туризм, тобто яхти, віндсерфінг. Там є навіть справжні джунглі. Так званий півострів Калантай. От якщо ви хочете побачити в мініатюрі джунглі Амазонки або побачити джунглі якихось африканських там країн, то це їхати туди. Туристична криза насправді може стати вибуховим поштовхом для розвитку внутрішнього туризму, впевнені експерти. Мандрівників вже жодна пандемія не зупинить. Знаєте, це ти ловиш такий от ген мандрів, туризму, і ти просто не можеш жити спокійним життям. Оце той вірус, яким я бажаю всім захворіти, до речі. Марія Староста, Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN.